Це проєкт про єдність українців. Він до Дня Незалежності, він для наших захисників, наших громадян, він для нашої країни у першу чергу. Цей проєкт ми зробили достатньо швидко, тому що Ісмаїл звернувся до нас десь за 2 тижні до Дня Незалежності, тому ми одразу впригнули в цю історію і почали працювати. Ну і зайняло це десь тиждень. Взагалі ідея давно в мене виникла, але остаточно я вирішив робити цей проєкт, коли побачив відео, де в окопі сидить мусульманин та іудей, йде обстріл, і мусульманин він знімає відео і каже, що дивіться, мусульманин та іудей разом у окопі боронять Україну та борються із загарбниками, із тими, хто прийшов на нашу землю зі зброєю. Я вирішила долучитись, тому що вважаю, що ця ідея може дуже зрезонувати не тільки в Україні, але й в світі. Бо ми всі тут розуміємо в Україні, що в нас все добре з тим, як люди різної культури уживаються разом, але за кордоном нема такого сприйняття, і я думаю, що це спрацює. І це важливий момент, ми маємо показувати Україну такою, яка вона є насправді. Я побачила в інтернеті про те, що набирають акторів для такого ролика соціального, і подумала, чому б ні. Тому що люди, які захищають нашу країну зараз, це ангели, які ходять з нами на цій землі. Також ми хочемо показати більш детально нашу країну, яка вона є. Інші країни дуже багато хто не знає, що в нас за країна, що вона багатокультурна, мультикультурна, багатоконфесійна, багатонаціональна. І в цьому проєкті я теж це хочу показати. Дуже важливий посил цього ролику про те, що незважаючи на віросповідання, незважаючи на чоловік чи жінка, дівчина чи хлопець, кожен готовий йти і захищати свою землю, своїх рідних, наше майбутнє, наших дітей. Тому для мене це дуже важливо. Я почула ідею, мені сподобались образи головних героїв, тому що вони, знову ж таки, були абсолютно правдивими, такими, які люди є навколо нас. І далі ми вже трохи пропрацювали цей сценарій, поглибили персонажів. І в момент пропрацювання стало зрозуміло, що реально ми на правильному шляху, тому що воно народжувалося само собою. Не треба нічого було вгадувати. Це було, можна дивитись на життя навколо і брати просто ці історії і розказувати про них. Надзвичайно важливо, що незважаючи ні на віросповідання, ні на те, чоловік ви, чи жінка, чи дівчина, чи хлопець, усі готові захищати свою землю, свою країну і свій народ. Наш проєкт, він про єдність українців насамперед. І він навіть зараз створюється так само завдяки єдності українців. В нас більшість всі, наш оператор, режисер, продюсер, ясно, всі актори, всі працюють за ідею безкоштовно. На жаль, в нас немає бюджету, щоб їм заплатити, але вони всі погодились відразу для країни, для ЗСУ відзнятись у цьому ролику. Всі дуже сильно допомагають, всі працюють для країни. Для нашої спільної перемоги кожен робить свій вклад так, як він може.